8 лютого у півфіналі національного відбору на Євробачення хмельничанка Марина Круть посіла перше місце, набравши найбільше балів як серед суддів, так і серед глядачів. Тож, вислухавши зауваження і побажання, розпочала підготовку до фінального виступу. Він відбувся 22 лютого. Саме зараз розпочинається фінал національного відбору на Євробачення. Кілька десятків містян прийшли підтримати свою землячку Марину Круть. Вона виступатиме першою. В іншій сукні, стоячи із бандурою та величезним бажанням перемогти. Пісню «99» співачка писала суто для пісенного конкурсу. Її суть – коли ти опустився, є 99 причин піднятися та рухатися далі. Також для концертного виступу команда мультиплікаторів створила відеороботу. Це утопічна історія про дівчинку. Подивитися, чи буде багато людей дізнатися, будуть підтримувати і підтримати, да. Якщо чесно, то ми про Марину дізналися вже тільки з шоу, тобто як про співачку. Тоді вже слідкуємо. Тому що нам цікава наша землячка і творчість. Подобається сильна, душевна, хороша пісня українська. Номер Марини Круть судді оцінили 5 балами, а от глядачі надали лише 4. Тож, отримавши за підсумками голосування 9, дівчина посіла 3 місце у фінальному відборі, трохи поступивши співаку Андрію Хаяту. А от у Роттердамі Україну представлятиме гурт Go A із україномовною піснею «Соловейко». Оксана Медведєва, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.